Скандал у львівському аеропорту. Через затримку вильоту на 9 годин пасажири заблокували чужий авіарейс. Кажуть, до таких дій вдалися, аби на їхню проблему врешті звернули увагу. Виліт до Чорногорії, запланований на полудень, тричі впродовж дня переносили на 2 години. А пізніше повідомили, що через несправність повітряного судна виліт узагалі відбудеться аж через ніч о 8 ранку. Пасажирів з аеропорту не випускали, оскільки вони вже встигли пройти митний контроль. Врешті, після втручання поліції та уваги з боку журналістів, літак все ж полагодили. І вже ввечері дали добро на виліт. Обслуговувала рейс авіакомпанія «Буковина». Там ситуації не коментують. Натомість у львівському аеропорту затримку пояснили авіаційною несправністю. Пасажирам надавалося харчування гаряче і повна інформація стосовно їхнього рейсу. Поступила пропозиція відмовлятися від турів, на що ми не пішли. І ми сказали, якщо ви не дасте нам інформацію, не можете нам викликати людей, з якими ми можемо поговорити, то ми будемо просто в такому випадку перекривати роботу іншого гейта.